Війна закінчиться в останньому кварталі 25-го року, пише МВФ, Міжнародний валютний фонд. Кому-кому, а грошам ми можемо вірити. Давайте спитаємо, звідки у МВФ така інформація? А ви не можете спросити у МВФ? Мені так подобається. Вони опираються на інформацію МВФ, а потім йдуть до Тарула і кажуть, ну давай там узнаємо, що там это. Це а як хто? Ото... Ну так і є, люди так живуть. Ну давай, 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 давай. Давай, дивимося, звідки у МВФ така інформація. Ну, у них працюють спеціалісти, притому спеціалісти, і от карта спеціаліста, тобто вони якоюсь ситуацією прям просто реально от володіють, поняв? І при тому, да. Я би так тобі сказала, просто у них є ця інформація, прям ця інформація, а спеціальних людей. Такі люди, я би так сказала, таке впечатлення, що у них там свої люди в розвідці десь є. Чи що? Та я думаю, що це ж гроші, вони ж дають кредити. Звісно, вони Україна, це все знають. Україна виходить, що осінь 25-го року в Україні вже немає війни. Що я должна? Чи буде війна ще в осінню 25-му році в Україні? Ну дивись, карта обмеження. Тобто вона зупиняється. Угу. Це не перемога, це зупинка. Угу. Далі. Оце хтось там написав, що війна стане АТО, дуже на це похоже. Ми колись про це говорили давно, так. Да. Угу. І я хочу сказати, прикол, знаєш, в чому? Да. Вона зупиняється, інтересний якийсь момент. Тобто у нас така, ну, не перемога, а якась така інтересна ситуація. Вона зупиняється, а потім потихеньку, тайно уходять. Поняв? Ну, тобто, там ушли, типу, добре, це саме, там ушли. Тобто це не то, що там перемога, і всі з транспарантами летім, а хопа, те там віддали, те віддали, те віддали. Єдине, що хочу сказати, ми втрачаємо якесь щось, чи производство, чи якісь, ну, як ти казав, там, родовища, чи ще щось. Оце ми втрачаємо. А це, ну, як, знаєте, це відчутні, це такі серйозні? Чи... Да. Наприклад, саме елементарне, тот же самий сланцевий газ. Угу. Це із того, що я знаю, наприклад. Ну, там багато, друзі, господи, там багато літій, 20 елементів надважливих для критичної інфраструктури світу, для Америки, вони у нас є. Окей, але дивіться, в липні, в червні, іюнь, це що у нас, червень, в базовому сценарії прогнозування МВФ писало, що до кінця 24-го року вони прогнозують завершення бойових дій. Бойові дії і війна, це ж трошки різні речі. Так, да, тепер дивимося, що до кінця 24-го року... Ну, я ж тобі розказувала, що жінка казала, що їй там снився цей сон, і цей і мертвий там цей сусід сказав, що війна закінчиться в листопаді 22 листопада. Дай Бог, я тільки це мечтаю, щоб так було. Ні, ну я тобі розказувала, да? Це вона мені розказала на консультації. І це саме, і ну, таке. Поэтому очень даже может быть, потому что я знаю, що я дивилася, що восени будуть якісь, ну, якісь зміни такі, а вже ви... осінь заканчується. Ладно, як у мене на каналі глядачі вже, якщо типа більшість моїх майстрів говорять про щось, і воно співпадає, да, на одну тему, значить 100% так і буде. Я так принаймні вірю в це. Я розумію, ну я ж не знаю, що говорять у тебе на каналі я більшість твоїх. Слухай, вони мають дивитися, збирати інформацію, обробляти її, складати статистику і виносити хто? Відповідь. Хто? Глядачі. Ну, хай ділаються. Так, любесенькі, молодці, ви у мене самі найкращі, любесенькі. Ладно, дивимося, до кінця цього року прогноз, що війна, бойові дії припиняться, буде? Чи це просто як сезонне? На окремих територіях. Угу. Притому вона якась так на ничкаря, я би так сказала. Сказати, що вона закінчиться, знаєш, вона, ну, знаєш, наприклад, щось перестануть обстрілювати. Ну, да. Просто. Понимаєш, отак от воно. Це не то, що зупинка, прям совсем. А от щось, я би так сказала, дивися, от у нас є карта перемоги, да. Щоб ти понимав. Ну, це перемога така оманлива. Така, знаєш, зибка, така, не, вона нічим не, під, ну, не підтверджена, да? Uh-huh.
ми чуємо, що ми чуємо, що щось, ну, знаєш, як ото, ну, я щось чувствую, але я, ну, не знаю, що. Коротше, я тобі так хочу сказати. Чувствую, але не знаю, що. В чомусь може, ну, може бути обмеження, але якісь города все одно ще страдають. Я б не сказала, що зовсім от повністю. Ні, ну, да. Повністю. Тобто, ми можемо. Знаєш, я би так сказала, початок, це як ото хвороба, знаєш, коли ти болів, да, була жопа, да, а потім ти ж різко ж не виздоравлюєш, ти ж, ну, ти просто чувствуєш, що йде улучшення. От примірно от та ж сама ситуація, тобто процес почався, отак скажу. Лан, тоді вас, друзі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, на канали підписалися, всі любесенькі. І я тоді вас догонку за цим питанням кажу вам так. От ви кажете не раз уже мені кажете, Діма, вони самі підуть. Я вірю в це і думаю, що так воно і буде. Але перед тим, як оця зупинка відбудеться в цьому році, якісь території повернуться в Україну? Перед цим як зупинка буде? Ні, сперва буде зупинятися, а потім буде повернення. Ага. Навпаки. Угу. Не наоборот. Угу. Окей, друзі, да, погнали далі. Біля Херсона на лівому березі зараз було велике скупчення російської техніки, солдат на Кінзбурзькій косі. Так, так, медленніше. Біля Херсона на лівому берегу більш велике скуплення російської техніки і солдат на Кінзбурзькій косі також. Херсонську область продали і зливають? Це люди таке пишуть. Друзі, вона ж в окупації, ну чесно. Давайте питаємо, чи готують наступ на Херсон росіяни з окупованої території? Я вже казала на своєму каналі по поводу слова «зливають» і «продали». От ті, хто задає такі питання, дуже вам рекомендую записатися до лав ЗСУ, піти якраз на Херсонський напрямок, туди в окоп, і подивитися, зливають чи не зливають. От, подивитися, як у вас будуть на п'ятірих буде один автомат, і ви, і у вас всіх ваших побратимів покладуть за 15 хвилин. Угу. І я буду вас тоді питати, ну що ви, чого ви зливаєте? А ну давай! Раздвоїсь, розтроїсь і вперед захищай. Або тільки у вас з'явилась така думка, знаєте, що працює на 100%. Так. Це донат. Донат працює просто безотказно. Так, чи готують орки? Наступ на Херсон. Ні, рибка, вони не готують. А що? Вони суть. Вони суть, тому що наші періодично туди, знаєш, їх тут долблять десь, то там, то сям, то отак от проскакують. І вони дуже бояться, що їм прийдеться уходить оттуда. Притом вони бояться, що їм, вони тут стоять, і вони ждуть якогось западла від нас. Ні, це вони боронять так. Друзі, ці питання, от, наприклад, про нас дуже складна ситуація. Я думаю, що ви читаєте, і ми спілкуємося з військовими, передаємо їм техніку. Так, у мене на каналі я оптимістична людина. Я не можу, якщо я буду говорити в негативному тоні, все пропало. Для мене це просто як я сам себе руйную. Для мене це дуже. Я не люблю цей стан. Я не можу дивитися канали, які страшать, вас лякають. А я знаю, що ви це любите, що прилетить в квартиру номер 5, і там всі подохнуть. Я дуже не можу, навіть я не можу витримати цієї інформації. І тому на моєму каналі інакше підходить до інформації. Да, ми ржем. Тому що це нормально. Коли людині важко, вона або рже, або плаче. Тому проголосуйте. Що ви хочете, щоб ми з Ланочкою плакали чи ржали? Ланочка, дорогасенька, коротенько маємо подивитися з вами про землю. Людина просить, прям цікава тема. Що буде з землею? Чи ціна на землю буде рости в Україні чи падать? Тому що від цього теж ця інформація теж дає знати про те, який стан в Україні. Давайте подивимося. От сама земля. От люди у нас володіють землею. Зараз купа людей виїхали. Казали, лякали, що американці скуплять все просто, розумієте? А я казав, ну куплять, хай строять заводи, теж непогано. А нічого, що у нас саме в цьому 24-му році, коли йде війна, саме в цьому році, нарешті, вперше, за найближчі, там, я не пам'ятаю, п'ятирічку чи десятиріччя, не буду казати скільки, аграрний бізнес був в прибилях. Тобто люди працюють. Не піздять там на диванах, знімаєш, зливають чи не зливають, а працюють, впахиваються.
От і все. Поэтому... Дуже важко, друзі. Друзі, я знаю, в мене є аграрні бізнесмени, кажуть, Діма, дуже важко. Але люди живуть... Важко, там впереді я їхала до мами, оці мужики йдуть оціми штуками розміновують, а ззаді йдуть комбайни ночі, вже темно, вже 8 вечора, вже темно, фонарі ці світять, і вони пашуть, ці мужики такі Ламочка, замучені. Дивимося, в мене зараз срочний вопрос. Хорошо, давай. Чи буде рости ціна на землю в Україні далі? Який закон прийметься? Я тебе хочу сказати, піде розвиття, при тому таке. Дай Бог, Господи. Нормально, але хтось буде уходить. Знаєш, як це хтось уходить? Я тобі скажу, що багато людей від землі будуть відказуватися. Скоріше всього, я думаю, вони будуть продавати великим, ну, поняв? Корпораціям, компаніям, да. Да. Нескільки якихось крупних таких всіх агрохолдингів, чи що воно потерплять фіаско, або буде багато, ну, багато смертей на землі. Поняв? Отак от. Я тобі скажу так, ціна на землю не росте. А тут інтересно, як сперва вона падає, а потім росте. От. Поняв, сперва вниз. Так часто робиться, щоб скупити, поняли? Да, оце, напевно, так воно і буде, що буде і так, або етак. Ну, дивися, земля, окажеться, ну, пам'ятаєш, як от нам ваучери давали, всім роздали, правда? А потім всі ці ваучери оказались в руках єдиниць. Отак само і земля окажеться в руках одиниць. І хто тому доктор? Давайте спитаємо, це будуть західні власники чи українські все-таки аграрії? Так, яка доля власників українських аграріїв в землі буде? Щось для наших українських, якісь такі умови будуть, якісь такі, знаєш, ну, не дуже хороші. Да. Не дуже хороші. Будуть чогось хотіти залучати, ну десь нових. Я б навіть сказала, це не імпортні, це нові якісь. А що це за нові? Я не знаю. Таке враження, що сімейний бізнес має бути, або малий бізнес. Або, наприклад, брати, купувати землю буде невигідно, а більше мати її в оренді, наприклад. В такому плані. Я не бачу багато іноземного капіталу в нашій землі. Ждуть приплива капіталу, іностранці до нас не підуть. Вони будуть боятися після війни вообще що-либо робити. Років 5 точно, вони будуть чекати, коли ми це все самі вигрібемо, поняв? Да. А тоді, коли земля буде чиста, тоді вони будуть Ладно, питаю, швидко питання, треба продивитися. Чи зможе Україна в найближчий час оцю інформаційну війну виграти? Тому що в Україні, тому що в Україні так, Росія працює серйозно. Друзі, я читаючи ваші коментарі, я іноді просто дивуюся точкою зору, таке враження, що цей Соловйов, ця прибашена тварь, прости Боже, живе в нас в телевізорі. Я читаю і думаю, де ви таке читали? Ну де ви такий песиміст? Да, в нас війна, дуже важко. Ну я не можу понять, нащо нам от та інформація? Зживіть інформацію, що тут буде лучше, що ви зможете, що у вас все вийде. Лан, питаю вас. Да, отакий є сьогодні. Зараз я відповім своїм хочу глядачам сказати, що ні, прогнозу не було. Після Діми зразу буде прогноз, зразу зроблю вам прогноз по містам. Да, після ефіру буде зразу прогноз по містах, а у мене буде прогноз гуру Нетаро по всіх знаках зодіака. Дачі дривися, я тобі скажу, отак, я тобі зараз скажу свою точку зору, а потім я розкладу карти, хорошо? Тому що, ну, може, карти щось друге відповідають. Так от, я тобі скажу чесно, ми проігруємо інформаційну війну. Да? По-перше, по-друге, і знаєш по чому? У наших людей відсутня одна із вілина. Знаєш, яка? Яка? Вона відповідає за критичне мишлення. Вони нічого не піддають сумніву. Вони отако хавають і хавають. А я у себе завжди кажу, і тепер і твоїм глядачам кажу, перш ніж в щось повірити, задайте питання, кому вигідно це. Всіхда якась інформація доноситься, потому що кому-то що-то вигідно. Наприклад, якщо я сижу і гадаю, да, наприклад, це теж мені вигідно, да?
І мені іноді вигідно вам говорити, що все хірово, сидіть з грустним лицом, отаке, все буде погано, отако, щоб ви всиралися, або ми будемо сідати з Костильовим і ржати, як дві лошаді Пржевальського, щоб піднімати вам настроєння, вот. Так от, мені вигідно піднімати вам настроєння. Почому? Тому що, якщо людина сміється в біді, в горі, в страху, вона робиться сильніше, у них виділяються другі гормони. Це обична фізіологія. І якщо я хочу, щоб мої співвітчизники після війни не хворіли і з ума не зійшли, то ми будемо сміятися, будемо казати, що не зважаються ні на що, все буде добре. То, що ми живі, вже добре. Ми сьогодні живі, і це прекрасно. Якщо ми наступного тижня знову зустрінемося, це взагалі щастя, тому що ми знову живі. Отак от. Тому ну, це треба, ну, треба трошки думати, що ви, як то кажуть, потребляєте. Ви ж не жерете все підряд. То чого ви інформаційно жерете все підряд? Бо там важко перебирати, Лан. Не зрозуміло, хто дає інформацію. Люди думають, що це зразу правда, поняли? Тому що він... Давайте просто візьміть собі за правило зразу не думати. От не думати, ну, що там, а зразу перше питання. От ви прочитали і зразу, кому це вигідно? От кому це вигідно? Все. От поки не відповідаєте, не сприймайте цю інформацію. А вже як ви починаєте вже роздумувати, і тоді ви тільки... Або, наприклад, пам'ятаєте, була така Скарлетт О'Хара. Що вона казала? Да. Я подумаю об этом завтра. Завтра. От і ви, не вірте зразу. От все. В хороше вірте, а в погане не вірте. Поняли? Правильно. Хорошо. Я теж так само думаю. Так, ну, далі. Хоч скажи. Чи виграємо ми? Ні. Карта грусті, хоча вкинуто багато ресурсів, це я тобі хочу сказати, щоб виграти цю війну, от, але багато, але люди, знаєш, таке впечатлення, що люди хочуть трагедії, люди хочуть боятися, людям більше нравиться, а ви замітьте таку, я зараз виставлю, зараз стаю у вас новость, наприклад, якусь приємну і якусь страшну, яку новость більше подивляться, звісно, страшно, люди люблять боятися, люди от на оцих низьких енергіях, вібрація, конечно, зразу всі. Зразу так. Тому я, ну, скажу вам чесно, ми попытаемся її виграти, но, скажімо, ну, як тобі сказати? Сили не такі, я вам скажу. Нема балансу. Так, дуже багато грошей. От, і ще що? Закриють якісь чи канали, чи щось таке закриють, поняв? Там, де професійно вкидують оце все. І тоді тільки почнеться, от що-то таке почнеться. Тому що, ну, нашим людям не можна, вони всі ядні, їм не можна допускати. От коли буде така, знаєте, государственна кампанія, по цьому, і прям спеціалісти будуть, да, работать в цьому напрямку, от тоді тільки почнеться. Але людям також треба бути готовим. Ви ж бачите, як зразу, що от зрада, от здають, от це саме. А ви подумайте, а чого ви так думаєте, що здають? А чого ви так думаєте, що це зрада? А подивіться, станьте на місце тих людей, які зараз там знаходяться. Ну і так далі, і так далі. Друзі, в нас зараз відбувається збій покоління, тобто перехід покоління в покоління. Завжди дуже важко. Ті старі, які вже були при радянській владі, вони вже не можуть, вони неадекватні. А нових таких, що немає. От пам'ятаєте років, там, коли була помаранчева революція, всі західні багатії почали створювати інститути, і там вчилися всі наші нові менеджера. Вони зараз вивчаться, вони будуть у владі в Україні, побачите. Тобто їх готували до цього, і вони будуть. Просто це зміна поколінь, вона має відбутися. Це дуже важливо. Лана, погнали. США змінили свою позицію і готові запросити Україну до НАТО. Це правда? Ну, це пише Лемон, це типу край видатна преса французька. Давайте подивимося. Чи поміняли Сполучені Штати думку і готові запросити Україну в НАТО? Смотри, ну я тобі хочу сказати, що вони можуть і запросити, але не одні ж вони приймають рішення. Да. У мене, я вже гадала, я оце 3 роки гадаю на це НАТО. У мене наразу не було, що ми в це НАТО, ну, війдемо, понімаєш? Ну, Лана одна, всім більшість майстрів кажуть, що НАТО нам не віддать. Чого так, я не знаю.
Ну, немає, понимаєш, поэтому, ну, давай, чи запроси США, в нас. Якщо він запросить, це означає, він каже Путіну так під нос, йому бабах каже, а от ми взяли, ти боявся, а ми візьмемо. Усе карта дяді, це будемо вважати НАТО. Я вже розказую на пальцях. Оце карта повішеного. Карта повішеного завжди обозначає жертва. Тобто, бачите, прив'язали мужика, він не може нікуди вбіжати. Yeah, yeah. От. Поэтому, ну як вони нас можуть кудись запросити? Ну вони, ну як? Ну ось картинка, ось бачите, такий от, да, ні. Як то кажуть, ви будете за мене? Да, ні, не знаю. Оце отак вони розговорять. Ну, ребят, ну я не знаю, що там та преса пише, і що там сидять за журналісти, які висасують з пальця херню, ну, правду, пише жінка, про НАТО, що вже смішно. Правда, вона пише. Ну, НАТО це таке вже, ну, така кампанія якась така, ну, якась інтересна. Вона мені вже чимось напоминає оцей ООН з Червоним Хрестом. Ні, ладно, ну, просто бачите, НАТО це як останній такий, знаєте, остання можливість, остання гілочка, щоб, ну, наче якусь безпеку десь знайти для себе. Тому що ми розуміємо, що без воно реально єдине, хто може допомогти зараз. Або ми самі, або вони нам допомагають. Ну, ти розумієш, що вони нас не прийняли 5 років назад, і зараз вони в состоянні війни не приймуть, розумієш нас? Mm-hmm. Ну, є ж, да, даже ми воююча країна, даже якщо у нас нема це саме, ну, ми воююча країна, ми не можемо апріорі туди зайти. Є якісь определення, тому можна нас запросити куди хочеш. Це все равно, що мене зараз запросить в оперу Ласкала, я попаду туди, сидячи в своєму Кривому Розі, ну, така сама фігня. Поэтому, ну, це то надо щось писати журналістам. Ні, ну я розумію це, але все-таки давайте спитаємо тоді так по-другому. Україна матиме таких партнерів, які за неї можуть заступитися за неї в складних ситуаціях? Щоб давайте так, чи буде така ситуація, при якій Путін не отримає того, що він хотів? Тобто Україна буде в якомусь військовому союзі? Чи буде Україна частиною? Я тобі вже казала 150 раз. Ви починаєте, знаєш, от Дім, не обіжайся, дивися. Я тобі розказувала вже 100 раз, як працює Таро. Якщо долбить в одну ту саму дірку, ми до сусіда додолбимося. Ну не можна, ви задаєте одне і те саме питання під різним соусом в кожному метам. Я вже 50 раз казала, у нас буде свій альянс, у нас буде своє сотрудничество, у нас буде, но к Путіну це не має ніякого отношення. Ну дивіться, Путін сказав, що Україна не може бути ні в якому військовому союзі. Тобто, якщо Україна буде, то Путіну дали по носу, Україна в союзі. Ніхто не дасть Путіну в понос. Ніхто в понос Путіну не дасть. Потім успокойся ти з тим Путіном. Ти бачиш, що вони бояться навіть нормальні санкції зробити. Ти бачиш, вони бояться дати нам зброю нормально. Нас не візьмуть ніякий союз. Це ми самі після війни складемо союз з другими країнами. Ми самі. Ніхто за нас наступатися не буде. Убирайте оцю інфантільну, жертвену от эту позицію, забувайте. Ми нахер нікому не всралися. Тому що багато країн до сих пор воспринимають нас іще як країну состав дорожки оцієї. От і все. Ланочка, ти вас питаю, все-таки Путін сказав, Україна не повинна бути в жодному військовому союзі. Україна має бути без військ жодних. Я вас питаю, ця умова буде дотримана? Коли? Ну, це рішає, чи закінчиться війна. Якщо ми кажемо... Ні, це не рішає. Це не рішає. Не рішає. Вообще не рішає. Це, знаєш, як то кажуть, Путін сказав. Так Путін сказав, що він Київ візьме за 3 дні, і що? Понимаєш? Тобто, дивися, ми реально зараз не в жодному союзі. Ми зараз, ми вже виповнили, вроді би. Казалось би, ми ж не в якому не союзі. Пожалуйста. Ми в 24-му году у нас не було військ, але він же напав. Так от, дивися, армія у нас буде, і в союзі в якомусь ми будемо, але пізніше. Після того, як у нас закінчиться війна. А війна у нас закінчиться перемовинами, ніхто не побідітель тут не буде. Не Росія, не Україна не буде побідітель. І Путін уйде не своїми ногами. І коли от він уйде не своїми ногами, от тоді сразу війна, прям, знаєш, як то кажуть, от прямо от як по маслу піде закінчуватися. Ну і що, підемо в дьосна цілуватися з росіянами? Ти побачиш, через 5 років половина українців піде в дьосна цілуватися з росіянами. Дай Бог, щоб я була не права. Ну ти побачиш, як це буде.
А ще я тобі казала, і я знову повторюю, коли я казала ще рік назад, чи скільки, я казала, що окончання війни буде знамінувати тоді, коли в сітях появиться много хороших русських. Їх вже появилось дуже много. До мене в чат приходять, не знаю, як там до тебе, от, приходять дуже много хороших русських, які розказують, що це вони віддільно, це політики, а вони не при чому. Тому що це нова стратегія, так закінчується війна. В конце концов, війна закінчиться тим, що, окажеться, всі русські практично хороші були, вони війни не хотіли, але вони нічого не мали робити. А на самом деле це винувате правительство. А от тепер, як би, фу-фу-фу-фу-фу. Таке враження, що наче якась глобальна домовленість, знаєте, ви кажете, це ваша роль така, наша роль така. Щоб тепер... Ні, друзі, звісно, вона в якійсь частині права, але Україна має перемогти, тому що цей історичний злам, що Україна не перемагала, він дуже сильно важко б'є по людях. Назови мені, ти історичний, да, я знаю, да, ти ж там якийсь магістр всяких наук, да, дуже умний, да, і дуже це. Розкажи мені, пожалуйста, назви мені хоча б один, даже можеш точно, точно не казати, ну, як то кажуть, год, назови мені хоч одну перемогу України. Я хочу, що не було. Тому ми маємо перемогти, бо їх не було. Ви розумієте, нація, яка багата, красива, розумна, солов'їна, надра, люди, дівчата, хлопці, розум, і не перемагала в війнах. Ви розумієте, як це б'є взагалі по позиції громадян? Це дуже важливо перемогти. І всі це розуміють. Ні, я ж не отрицаю, що важливо перемогти. А що в твоєму розумінні перемогти? От коли ти говориш перемогти, що ти маєш в виду? От я розумію слово перемогти, це я бачу наш прапор над Кремлем і Путіна на вісільниці. І всі росіяни, не то що репарації, а там десь всі там забились в тайгу, як то кажуть. І у нас стіна така, не стіна є Яценюка. Це неможливо. А що таке перемога? Це коли Україна багата, щаслива, люди мають силу, здатність розвиватися. Так на цій це території. Для Росії немає ніякого значення, я скажу. Я не казав, що я просто кажу, нам треба перемогти. Ти кажеш перемогти. Я розумію, що перемогти у війні, ти маєш в виду. Да, значить, це мені Росія до фіга, вона мені 100 років здалася, я їх нікого там не хочу бачити. Я хочу, щоб у нас було хорошо. Так у нас буде хорошо. У нас буде хорошо. Просто яким боком тут Росія? Нам на них взагалі буде начхать. От єдине, що, що я хочу тобі сказати, хочеш чи не хочеш, все одно, к сожалению, у нас будуть з ними, ну, відносини. Та понятно, бо і сусіди, це як сусідка по стіні. Ну, я розумію, що це дуже важкий процес, але хочу вірша Лани, може сплакнемо на вечірок. Вірш. Давай. Що підготувала вірш, даже бажаха молодець, оце жінщина. А ні, я нічого не підготувала, тільки книжку поклала. О, це вже половина роботи. Ми ж не побігли шукати книжку зараз посеред ефіра. Так. Поки Лана шукає вірш, зараз у мене на каналі розклад Таро, Таро, на тиждень по всіх знаках зодіака. Ланочка в себе на каналі робить розклад по містах, дивимося, везде дивимося. Так, вам такий дуже откровенний. О, божечки, давайте. Ну, да? Красний світ у мене за спиною. Тебе, ну, зараз, підожди, де це він? Бо я теж така, Василій Петрович, хотіла, зараз як дам віршом, як то кажуть, ударим поезією. По людях, да? Да. От зараз я підожди. А де це воно? Так хотіла. Бистро хотіла. Друзі, дякую, що було сьогодні. 15 донатів. Умнічки, ви золоті, прекрасні. Підпишіться на мій канал Костерів Онлайн. Підпишіться на Ланочкин канал, Ланочка Таро. Я вас дуже прошу, донатьте, підтримуйте, пишіть коментарі, натискайте дзвіночки. Нехай вам приходить сповіщення, що в нас виходить нове відео. Дуже важлива ваша підтримка. Ну, ладно. А, ось воно. Давай. Все, так, потім. Буде російською мовою. Божечки. Ну, це колись було написано. Ми ж не винуваті, що цією мовою говорять ще якісь психопатичні люди. Ми ж при чому. No. Така. Настраювайтесь. Пауза. Сонним утром мене розбуди лиш касанням губ. І диханням гарячим на кожі моїй розбуди. Я проснуться хочу от тепла нежних ласкавих рук, словно бабочки крилья порхають на спящій груді. Я не сплю, я замру, щоб слышать движення твої. І як влажний язик буде трепетно ждущий живот,
І боясь шевельнуться на видохе, мовлю, возьми. Мое тело готово к тебе, наслаждение ждет. Взрыв, цунами внутри накрывает волной. Ты и я, мироздание ликует, достигнута цель. Наполняя энергией мир, мы как боги с тобой. Наш алтарь и престол – это смятая в страсти постель. Боже, яка вечеріночка. Друзі, прекрасної, мирної, тихої ночі вам, любви і всього процвітання. Ланочка, дякую за прекрасний ефір. Цілую всіх, обіймаю, па-па. Все, пока-пока.